Вітання, друзі! Вчора чоловіча популяція і сегмент військовозобов'язаних перебували у стані шоку. Шокував їх генерал Валерій Залужний, головнокомандувач, видав документ. Цікаво, що документ без назви, яким він зобов'язує усіх військовозобов'язаних з'явитися у військкомати і отримати спеціальні довідки, якщо військовозобов'язані хочуть переїжджати з однієї області в іншу область. Думок експертів вчора було предостатньо. Різні версії висловлюють, чому Залужний це зробив. З чим я категорично не погоджуюся. Перше, з чим я не погоджуюсь, що Залужний це зробив без відома президента, без відома Офісу президента. Валерій Залужний ніколи не відзначався суб'єктністю. Такі речі не робляться самостійно. І щонайменше узгодження там з Єрмаком чи колективним Єрмаком було. З чим я далі не погоджуюсь? Що це спеціальна інформаційна атака з метою дискредитації Валерія Залужного як потенційного кандидата на позицію президента країни. Ніхто за Залужного не проголосує. Не потрібно його дискредитовувати, він сам швидко дискредитується, якщо тільки відкриє рот перед камерами і почне говорити щось як кандидат в президенти. Ну і зовсім смішною і нікчемною для мене є версія корупційна. Мовляв, Залужний вирішив зробити ще одну годівницю, там дозволити військоматам і комісарам, ну вони там зараз по-іншому називаються, не так важливо, збирати мзду з людей, які хочуть отримати довідки, там пересуватися туди з однієї області в іншу область. Ну і оформити ці всі потоки, значить, фінансові, і скерувати їх в Київ. І так, в такий спосіб там збагачуватись. Ну, абсолютна дурниця. Де треба шукати витоки, і що я думаю з цього питання? Витоки треба шукати в швейцарському Лугано, на мою думку. Пару днів тому там відбувся так званий інвестиційний форум. Зібралися люди, які хочуть відбудовувати Україну після війни. Тут я зазначу, треба розуміти, хто там зібрався. Там зібралися особи з обох сторін. Там всі були такі люди, які, проживши місяць, завжди задають собі запитання, який прибуток за цей місяць вони отримали. Якщо профіту не було, якщо нічого в кишені не осіло, то значить місяць минув дарма, і вони дарма прожили це життя, проживають це життя. І вони стурбовані відсутністю профіту і шукають можливість завжди, як його здобути. Офіс президента – це люди філософії матері, люди торгівлі, і вони завжди за мир, тому що мир дозволяє їм торгувати. Але для того, щоб почати отримувати прибуток, отже, важливий момент. На горизонті замеріли там в Лугано, в Швейцарії, сотні мільярдів євро на відбудову України. Але для того, щоб отримати ці сотні мільярдів євро, потрібно щось зробити з війною. Просто припинити війну ми не можемо. І це розуміє Зеленський, Офіс президента. І війну можна програти або виграти. Програти йому не дадуть в Україні. І народ України не дасть, і військові не дадуть. Ну і не дають навіть англосакси. Борис Джонсон, британці, частина американців не дозволяють Зеленському припинити збройний опір і вимагають від нього перемоги. На що розраховує Офіс президента, так як мені кажуть? А він продовжує розраховувати на перемовини, але на умовах України. Для того, щоб спонукати Росію до перемовин, потрібен успішний контрнаступ. А щоб успішно контратакувати РФ і нанести їй хоча б локальну військову поразку, потрібні люди. Причому не просто люди в кількісному там вимірі, а в якісному вимірі. Я передбачаю, що в головах свідомості там Залужного, інших людей, в тому числі в базі даних, в військоматах, існує перелік військових, які володіють дефіцитними військовими професіями, на підготовку, перепідготовку яких не потрібно витрачати півроку чи три місяці. Достатньо тиждень, два-три, і оця перепідготовка дозволить їх залучити в ряди ЗСУ і успішно контратакувати. Але ці люди не горять бажанням іти на фронт. І на це є причини.
Зрозуміло, що таких людей не можна вичіпити в дорогих ресторанах поліцейськими облавами, які роблять у нас в комендантську годину чи ще десь. Їх там просто немає. Вони займаються господарською діяльністю, виживають, можливо, волонтерять. Ну, вони мобільні люди, там рухаються з області в область. Тому логічним виглядає перший крок. Спробувати їх знайти там, на дорогах, між областями. І спонукати їх, заманити їх в ці військомати. Але ну, тупість, якби, не знаю, недалекоглядність не має меж. Ну, зрозуміло, військові не можуть прораховувати подальші кроки військовозобов'язаних, які володіють дефіцитними спеціальностями і не бажають йти на фронт з якихось причин. Але ж ну, Єрмак і всі інші, вони мали б це все діло дуже чітко прорахувати. В їх розумінні, якщо людину примусити прийти за довідкою, то вона не знає, що прийшовши в військкомат, вона автоматично потрапляє не в Житомир чи в іншу область, там, у Львів, а одразу в військову казарму. Ясно, що такі люди оберуть наступне – залишатися вдома, нікуди не ходити. Вони просто припинять мобільний образ життя, пересидять на хлібовій води півроку. Тобто ви нікого не залучите таких людей ні в військкомат, ні на фронт. За такою логікою я дивуюсь, чому Залужний не видав шнягу юридичну, якою би зобов'язував всіх, хто рухається в громадському транспорті чи ходить в магазин по хліб, отримати таку довідку з військкомату. От, дати таке розпорядження всім супермаркетам, не відпускати чоловіків на касах, якщо вони вам не пред'являють, не висувають ось такої довідки. Ну так це принаймні виглядає. Ось, так от я продовжую цей момент. Ясно, що залучити не вдасться. Але в свідомості там Офісу Президента вони вважають, що це допоможе мобілізувати людей на фронт. Що я думаю далі з цього приводу? У нас ніяк не можуть зрозуміти, що у 21 столітті не може бути примусової армії. Примусова армія, вона завжди вимагає заград отряда. Якщо немає оцих загороджувальних загонів, то немає сенсу примушувати людей йти воювати. Наступна річ, що я думаю. У нас, мені здається, Офіс Президента ніяк не може відмовитися від ідеї гетьманцевих. Йому на кожному напрямку потрібні гетьманцеви, ЦАПи, відбувайла, які добровільно чи ну, в силу якихось обставин погоджуються бути цими ЦАПами-відбувайлами. І, власне кажучи, Валерій Залужний – це гетьманцев тільки в армії. Вони зараз знову на нього списують все, оцю недолугість, мовляв, що це він помилився, це його прокол Залужного. Він отут у нас не зрозумів, що ми живемо в європейській демократичній Україні, в якій є, значить, українське розуміння волі і свободи, про які вони пишуть в тижневиках «Тайм». Ось. Тобто, ну, курс на нових гетьманцевих, мені здається, в Офісі Президента продовжується. І вони все формують загідно таких ЦАПів-відбувайлів. Що ще я хочу сказати, що мені хочеться сказати? Мені здається, що це і є оця шняга юридична і намагання залучити людей для фронту в такий спосіб. Це велика відповідь на великий виклик. А великий виклик – це оцих 500 чи 700 мільярдів євро, які замайоріли у них на горизонті. Оце той виклик, який вони сприйняли і дають свою відповідь у вигляді отакої спроби мобілізувати там спеціалістів, які їм потрібно для успішного контрнаступу. Ну, це так, я бачу ситуацію і так я характеризую поведінку і Офісу Президента, і Залужного. Тезово, в принципі, у мене все. Я всім дякую за увагу. На все добре. До наступних зустрічей.